зараз так гарно тут. Красота така, цвіте все. Да, зараз весна. Весна на досить раніше, ніж треба. Тюльпани було здиму, щоб зацвіли на день перемоги, а це вже поцвітолися. Не поцвітали, цвітуть саме. Чупак, чупаки тут живуть. А тут у нас в селі Комелій багато. Чупаки. Родичі, не родичі, всякі. А родичі є? Ні, хоча що чупаки вже немає, що Василя. Тут усе може, всі помирали. А це їх було два брата, а сестри у них не було? Не була, була сестра. Вона жила в Києві, вона теж померла. Оце зробили могилу, не було відкриття пам'ятника. Зробили могилу, не знайшли на кладовищі тут, не могли знайти, де похоронена його мати. А тоді пізніше, вже пройшло, мабуть, ну, багатенько часу, хтось ходив і знайшов. А цю могилу як зробили, то так її не розвалили. Ну, це для матері, наче, зробили. А тепер, а пам'ятник теж тут. Тут хотіли переробляти. Оце тут Чучупак там захоронений, і отам три ну, тих, що померли, ну теж закатовані. Один сусід баби нашої там, що коло мене живе. І оце, оце такі. І тут оце пам'ятник теж. Оце. Ну тут троє похоронених цих, що загинули теж під час того бою, який був, коли загинув від Чучупак. То оце. І зразу не було тієї могили, а баба, моя сусідка тут, каже, як Василя так пам'ятає, а моєму синові чи тому братові очі повиколювали, ніс одрізали і притягли не живого, то мого не той, так мене тоді, а знали, що тут троє погоронених. То це, оце таке, такі в нас. Ну, завтра тут оце буде повно людей. Це буде зайнято. Ну, зараз менше, зараз не приходять всі так заразом. Правлять церква ж. Батюшка править. А взагалі, то у вас, коли люди приїжджають, то вони є де спиниться їм? Якийсь там, я не знаю, готель? Нічого такого? Там у нас у селі взагалі це немає нічого. Це в Мельниках, так? Да? Мельники. Бо Мельники в нас є за Дніпром. Ага. А це Мельники? Мельники, наголос. Тобто тут нічого немає взагалі для туристів? Ні, а слухайте, а на Буді я чусь... Наче на Буді є готель. А, на Буді? Ясно. Ну, ви ось як будете...